Хресною ходою і хором, дорогою в молитві, так вірники зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Презрине Смирення. Ікона Божої Матері була знайдена ще в 1420 році у Псковській землі біля озера. Того ж року образ помістили в одному із храмів Пскова. Згодом святиню зберігали в Схемонахині. А у 1993 році сталося диво. Образ із немовлям дивним чином відбився на склі, що покривало ікону. І скільки б часу її не досліджували науковці, так і не змогли знайти пояснення цьому факту. І згодом образ визнали чудотворним. І не дарма. За роки прославився багатьма дивами. Неодноразово допомагав зцілити як душу, так і тіло, розповідає архієпископ Мукачівський та Ужгородський владика Феодор. До нас прибув цей чудотворний образ, який прославився за останні часи багатьма чудесами і зціленнями. Матір Божа завжди допомагає, завжди слухає молитви, тим більше перед цим чудотворним образом. Передали образ під молитви вірників в Ужгороді. Хресною ходою відправили ікону у Православний кафедральний собор. Архієпископ додає, біля ікони проситимуть миру. Певно, кожної людини, як священнослужителів, так і мирян, буде головне прощення і головне прохання, щоб Матір Божа благословила нашу землю миром, щоб нарешті на сході України панував мир і мирне небо. Привезли образи Свято-Веденського чоловічого монастиря Києва. Тисячі вірників прийшли в собор, аби поклонитися Матінці Божій. Адже ця ікона зцілюватиме закарпатців уперше. Щоб ми мали смирення. З почуттям благодаті Божої. Тому що дуже радісно на душі, що така ікона такого великого масштабу посвятила наш маленький Ужгород. Презрине Смирення, яка отобразилась на стеклі, сама отобразила своє зображення на стеклі. Давно, вже 90-х годах. Як найменші, так і найстарші вірники поділилися із журналістами найпотаємнішими бажаннями. Пробачення, ну, щоб вона мене простила. Здоров'я усім. Ну, це основа. І щоб наша держава була теж здорова, то є основа життя. Ну, думаю, після того все улучшить наше життя. Щоб мене ніколи не кусали комари. Добра, любові, Україні, миру, злагоди, любити один одного. І тоді ми все подолаємо. На Ужгородському кафедральному православному соборі ікона пробуде до вівторка. Згодом її побачать вірники Мукачева, Перечина, Воловця, Сваляви, кінцева зупинка – Хуст. Тож варто сподіватися, що усі найчистіші помисли християн Свята Богородиця утілить у життя.